Сьогодні ми поговоримо з вами, яким чином можливо в 3D Max відтворювати отвори під різні потреби. Ну, ми розглянемо 5 прикладів, взагалі-то можливості по створенню отворів вже ж набагато більше. А якщо ми будемо моделювати деяких об'єктів, тваринок, наприклад, ось ми бачимо низькополігональну модель, і для того, щоб зробити ось тут суглоби, нам потрібно буде зробити якийсь отвір. Ну, спершу ми подивимось, яким чином це робиться на площині, а далі спробуємо промоделювати цю частину. Отже, перший варіант, який ми розглянемо, це використання фаски для роблення отвору у режимі праці з вершинами. Ну, по-перше, я вам нагадаю, що нам необхідно достатньо геометрії для цих дій. Тобто, якщо у вас є один прямокутник або чотирикутник, ми з нього вже ж ніякого кола зробити не зможемо. Тобто, нам потрібно щонайменше 4 елементи, з яких ми будемо розробляти отвори. Перемикаємось до режиму праці або роботи із точками та утворюємо діагоналі командами Connect. Я замикаю Control, виділяю необхідну частинку, або команду ножиці, якщо пам'ятаєте, як вона виглядає, ось вона команда Cut, і теж можливо цю геометрію прокреслити. Отже, ми з вами обираємо цей елемент та використовуємо на ньому команду фаска. Задаємо відповідної величини. За умовченням тут додатковий сегмент утворюється цією командою. Ми його, якщо приберемо, отримаємо ось такий елемент. Нас він буде влаштовувати. І далі ми вже у режимі праці з полігонами можемо видавлювати потрібну кількість сегментів. Та ось тут, якщо додамо до цього елементу команду TurboSmooth, ми отримаємо взагалі щось на кшталт котвора. Але ви бачите, що геометрія згори трохи розмилася, тобто нам підтримуючи потрібно додати січення. От ось тут, ну, я скористаю ще раз командою Chamfer. З таким чином ми це січення додамо і геометрію ось таку розробимо. Далі ми спробуємо те саме зробити на основі нашого динозаврика. Тобто у режимі точок ми з вами додамо цю геометрію. Та скористаємось чамфером для утворення ось цього елементу. Цей елемент можливо якимось чином зміщувати за потреби, налаштовувати. Та далі ми будемо якимось чином промоделювати суглоби нашого динозаврика. Ну, це перший варіант створення ось таких отворів. Розглянемо інший варіант, інструмент петля. Яким чином він буде працювати у нас? Ну, наприклад, ми з вами у режимі праці з ребрами обираємо ці 4 полігони, скористаємось командою Insert, утворимо цей елемент, перейдемо до, видалимо, щоб тут отвір існував, оберемо ці контури у режимі отворів, перейдемо до режиму Edges. У режимі Edge у нас існує інструмент петля на стрічці, який мене назвав Loop Tool. Відкривається відповідно палітра налаштувань, де існує кнопка Circle. Далі ми, використовуючи інструмент масштабування,
та різноманітні варіанти прокручувань, якщо це потрібно буде взагалі розробляти. Так, ви встановите відповідну форму, ну а далі ми те ж саме будемо виробляти, тобто прокреслювати відповідну геометрію та, наприклад, скористаємось командою cap для того, щоб цю геометрію прокреслити. Назначаємо турбозгладжування, отримаємо коло. Спробуємо той самий метод на нашому другому динозаврику. Отже, обираємо цей елемент, знаходимо місце, де ми будемо розробляти для нашого динозаврика суглоби, обираємо інструмент Insert, видаляємо цей елемент, обираємо інструмент, тобто виділяємо в режимі отвору, та скористаємось інструментом Loop Tool та масштабуванням для того. Так, чомусь у мене завжди тут щось не те відбувається. Та що ж таке? Та інструмент масштабування, якщо я тут не помиляюся. А чого він у мене так працює? Я перемикнусь до режиму праці з точками. І ми з вами чомусь бачимо, що навіть у режимі праці з точками щось тут не дуже з цим інструментом. Гарно відбувається. Але ми з вами отримали ось таку форму, ну більш-менш правильну форму, з якою можливо далі розробляти геометрію. Чомусь нібито воно... А, я зрозумів, я забув вимкнути режим ковзання Constraints. Прошу пробачення. Поспішаю, тому трохи не помітив цей елемент. Так, отвір ми розробили, прогорнули та встановили. Це інструмент Loop Tool. Наступний варіант використання модифікатора сферичності. Ми спочатку спробуємо скористатись на площині, що ми будемо розробляти. Мабуть, ось тут ми теж використаємо обведення інсертом, видалимо зайве, перейдемо до режиму праці із точками та скористаємось модифікатором сферичності Spherify. Та далі у режимі праці з тими ж самими точками ми просто будемо масштабувати та за потреби прогортати. Ну, отвір ми з вами отримали. Спробуємо його на нашому динозавріки. Ну, має вийти. Надаємо додаткових елементів. У режимі отворів обираємо отвори. Control точки. Модифікатор сферичності. Отримали цей елемент. Переходимо до... Додамо туди ще edit поле. У режимі точок ми з вами ці точки можемо масштабувати та встановлювати у потрібні місця та проробляти інші типи геометрії. Це використання модифікатора сферичності. Третій варіант використання геополі я чомусь трохи пропустив.
Отже, як користуватись режимом геополі? Ми з вами так само прикреслимо за допомогою інсерт додаткове ребро та видалимо у режимі ребер ось ці ребра. Ctrl Backspace. Беремо полігон вже в режимі полігоні. Та у нас у полігонах є інструмент геополі. Дуже простий варіант. Ну, далі там можливо теж проробляти відповідну геометрію. Також його ми спробуємо на нашому динозаврику. Беремо 4 елементи. Інсертом додаємо цей елемент. Прибираємо зайві 4 з Ctrl Backspace. В режимі полігонів користаємось геополі та масштабуємо за потреби цей елемент та за потреби пригортаємо. Ось отримали цю геометрію. Можливо, в режимі отворів надавати цю геометрію, можливо, в іншому режимі, з якому ви до якого призвичаєлись. І один з варіантів, який тут існує, із Compound Objects, із складових об'єктів, використання сплайна. Отже, у нас існує ось такий елемент на вигляді з гори. Ну, краще всього малювати, ну, я не буду перемикатись. А ми розробляємо сплайн. Сплайн у формі лінії. Я вам нагадаю, з чого складається ця лінія, з кількості інтерполяцій. Приберемо оптимізацію і приберемо кількість кроків, щоб отримати, ну, нехай ось така форма буде. Якщо за центром це встановити, мабуть, ці штуки будуть навіть співпадати. Під штуками я наші точки. Ну, я трохи до гори його посуну. Ось таким чином. Отже, ми коло прибрали з нього оптимізацію. Ось таку. Встановили один крок. Далі. Ми будемо користуватись складовими тривимірними об'єктами Compound Object та використовувати модифікатор, який я тут назвав об'єднання форми Shape Merge. Ми будемо не створювати єдиний об'єкт, а нову геометрію. Тобто я розроблю копію. Обираємо об'єкт для об'єднання Pick Shape. Ось наш шейп. Чому ось така фігня у нас вийшла? Тому що я не зря казав, що потрібно на вигляді згори це робити, щоб ось такої фігни у нас не відбувалося, коли ми з вами, ну, я не влучив, куди потрібно. Ось таким чином. Бац, влучили. Цей зайвий об'єкт можливо потім видалити. Отриманий елемент має назву ShapeMerge, тобто його потрібно перетворити в полі для того, щоб з цією геометрією можливо було працювати. Ну, а вже ж ми отримаємо такі саме елементи. Але тут ось потрібно доробляти геометрію. Чому? Ну, я ось ви бачите, тут є зайві точки якісь, які взагалі не потрібні. Ми їх, на жаль, власноруч будемо прибирати. Ctrl Backspace. Так, прибачте. Ці точки. Мабуть, по одної прийдеться прибирати, тому що я не ту геометрію обрав для прибирання. Тобто, якщо видаляти геометрію на усіх містах, ми полігони теж видалимо. Отже, видалили все зайве, отримали необхідну більш-менш геометрію правильної форми.
Та якщо ми дійсно потребуємо правильну геометрію, нам потрібно ще її додати буде, використовуючи наш CAD. Ось це, щоб форма була дійсно саме та, яку ми потребуємо. Ось. Тоді ми щось отримали. Цей елемент я не буду використовувати на динозавріку, тому що для цього він надто складний. Та і ще ми не розглядали шестий метод. Це теж складові об'єкти, звичайно, модифікатори складові буліни, тобто логічні операції. Ну, наприклад, ми обираємо фігуру, якою будемо робити отвір. Ну, зазвичай це циліндри. Для цього циліндру ми з вами теж скористаємось меншою кількістю сегментів. Там ось така кількість, якщо не помиляюся. Вже ж на вигляді згори краще це встановлювати на вигляді згори. Прогорнемо це на необхідну кількість градусів. Встановимо у потрібне місце, додамо відповідної кількості сегментів, ось таким чином. Відповідної кількості сказав, а сам невідповідної додав, тобто нам потрібно їх кількість за кількістю елементів тут 8, мабуть. Далі ми його встановлюємо там на довжину, глибину. Користуємось Compound Object, складові об'єкти, про Boolean або Boolean. Використовуємо відіймання та отримуємо ось таку геометрію одразу. Отже, усі методи найбільш швидші, окрім ручного методу, коли ми власноруч утворюємо форму сітки, ми розглянули. Я вам дякую за увагу.